Наразі волонтерський рух працює наповну. В Україні триває повномасштабна війна. Тож і всі, хто можуть, взялись допомагати армії. Що військовим було б дуже тяжко без підтримки із тилу, знають в Смілянській самообороні. Вони ще з 2014 року тримають тісний зв'язок із різними підрозділами ЗСУ. Чергове ми передаємо допомогу нашим захисникам нашої батьківщини на фронт. Завдяки небайдужим людям, які на сьогоднішній день є в нашому місті, це, по-перше, Андрій Федорович, керівник нашої місцевої самооборони, який багато робить, і це дійсний патріот нашого міста, нашої держави. Він немало зробив і, я думаю, зробить, тому що він, як ніхто інший, знає, він батько, в нього син воює, через то йому велика подяка. Хотілося подякувати людині, яка присутня рядом з нами, яка передала безкоштовний свій автомобіль на потреби нашого фронту. Людина розуміє, що це воно таке і як це то. Ми від міської влади, чим зможемо, тим допоможемо. Передали тушонки хлопцям напередок. Ми завжди підтримали, будемо підтримувати наші Збройні Сили. Я думаю, перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нашим військам! Автомобіль для потреб військових передав смілянин Микола Решетняк. А вже хлопці з Смілянської самооборони взяли спільно і провели його до ладу. Харківський спецпідрозділ «Кракен» висловлює дуже велику подяку смілянам та адміністрації цього міста за підтримку нашої армії, за підтримку нашого спецпідрозділу. І багато хто забуває, що Харків є одним із також складних напрямків, де зараз розгортається війна, збройна агресія з Російською Федерацією. Але дуже вам дякую, що ви нас підтримуєте. Ми дуже вам вдячні. Допоможемо армії разом. Для Смілянської самооборони не лише назва благодійного фонду, в якому працюють, а життєве кредо на даний час. Кожен їх волонтер тримає зв'язок із військовими. Підтримку бійці дуже цінують. Ми відновлювали машини з автошколи, відправили 42 одиниці тільки грузових. Це около пів тисячі тонн грузу ми відправили з 14 року по 16-го. І штук 20, ми навіть не вважаємо, нам не треба піара, нам нічого. Ми готові і будемо допомагати. А також треба візьмемо зброю, наші хлопці готові. І так, що не думають, нехай. Ми будемо знищувати ворога. У нас війна почалася з 2014 року, і вона не закінчувалася. З початку війни ми як почали допомагати нашим хлопцям, так і допомагаємо. Ми вдячні нашим хлопцям, волонтерам із Смілянської самооборони, а також наш фонд «Допоможемо армії разом». Всі небайдужі люди, звертайтесь, допомагайте своїм дітям, звертайтесь до допомоги до нас. Ми будемо допомагати вашим дітям на передовій, доставляти вашим дітям подарунки, будемо шукати вашим спецпідрозділам бойові машини, ремонтувати, відновлювати, а також будемо захищати вас тут. І до останнього танка ми будемо знищувати цю нечисть. Слава Україні! Легковий автомобіль та трохи провізії – це спільна підтримка військових від смілянських волонтерів та влади міста. Головне, щоб всі вони повернулись живими і відстояли незалежність та цілісність нашої України.